Вітаю вас в ефірі програма «Постфактум». В студії Ірина Зінченко. На початку випуску будуть такі теми. Допомога, захист, підтримка. Збільшена у 5 разів допомога новоствореним прийомним сім'ям, 10 разів будинкам сімейного типу. Мер міста презентував криворіжцям нову соціальну програму на наступний рік. Земля на продаж. Все заточено іменно під продажу. Тому це закон не ринки, а продажа землі і скупки. Що кажуть про запровадження ринку землі в Україні політологи і яка позиція самих аграріїв? Лікар для кожної сім'ї. Спостерігає і дітей, і дорослих. Це більш кращий варіант для всієї сім'ї обслуговуватись у одного сімейного лікаря. Більше року медицина першої ланки працює в новому форматі, що він дав медикам і пацієнтам. Безкоштовний проїзд у комунальному транспорті для школярів та студентів. Збільшення видатків на підтримку широкого кола криворізьких пільговиків. Нові соціальні програми в галузі медицини. Рекордний бюджет – 700 мільйонів гривень. Усе це про нову міську соціальну програму. В сюжеті Івана Проводова про допомогу, захист і підтримку, яку, за задумом розробників, відчує кожен третій криворіжець. Сучасне життя ставить українців у жорсткі рамки. Високі ціни, тарифи, загалом вартість життя, щоденні реалії. Підтримка людей – фундамент, який заклав міський голова у концепцію нової соціальної програми «Допомога, захист, підтримка». На цьому тижні Юрій Вілкул презентував її громаді. Мер відзначив, у місті щороку зростає кошик соціальних видатків. Із 43 мільйонів гривень у 2010-му до понад півмільярда у цьому році. Та соціальна програма 2020 безпрецедентна за обсягом фінансування. А це рекордні 700 мільйонів гривень. Ми в цьому році пропонуємо увеличення бюджету на 137 мільйонів соціальної частини бюджету. І іменно ті питання, які зв'язані з життю жителів міста, як в направленні образування, медицини, інших соціальних питань. У наступному році будуть збережені всі види допомоги. Розміри виплат зростуть. Це стосується і виплат, які не забезпечує держава. Та головний акцент програми – новації, революційні для українських міст. Відрадна новина для батьків – в наступному році для всіх криворізьких школярів проїзд у комунальному транспорті буде безкоштовним. Це стосується і учнів професійно-технічних закладів та студентів. І це буде зроблено не за рахунок інших допомог. Усі звичні для криворіжців пільги будуть збережені, а за багатьма видами – збільшені. Збільшена у 5 разів допомога новоствореним прийомним сім'ям, 10 разів будинкам сімейного типу, удвічі розмір допомоги дітям з інвалідністю, онкохворим дітям щомісячно збільшена в 2 рази. Утричі розмір допомоги дітям-сиротам та дітям під опікою. Вперше у місті вводиться пільга з оплати адмінпослуг для криворіжців. Левову частку, а для деяких категорій і 100% цю вартість покриє міський бюджет. Бути здоровим сьогодні не дешево. У новій програмі і вже діючі проекти в галузі охорони здоров'я і нові. Криворіжці зможуть отримати допомогу на лікування інсультів та на операції з корекції зору, в тому числі з заміни кришталика. Загалом кожен третій криворіжець відчує допомогу від міста. Соціальний бюджет розширився по багатьом категоріям жителів нашого міста і для ветеранів війни, труда, сімей погибших всіх категорій. Значительно розширили допомогу хворим дітям. І я думаю, що це буде велике підспор'я для жителів нашого міста в такі складні часи. Іван Проводов, Анна Паукова, Владислав Талалай, Микита Бабенко. Постфактум.
Резонансна подія тижня. Верховна Рада прийняла у першому читанні депутатський законопроєкт, який запровадить ринок землі в Україні. За відповідне рішення проголосували 240 депутатів, переважно від «Слуги народу». Передбачається, що ринок землі запрацює з жовтня наступного року. Мораторій на відчуження земель сільськогосподарського призначення буде скасований. Прийняття цього документа супроводжується численними акціями аграріїв. Це голосування додало опозиціонерів правлячої коаліції. Президент обіцяє кардинальні зміни в законопроєкті і наполягає на важливості народовладдя в прийнятті рішення. Що думають про це політологи і, власне, селяни, дізнавався Євген Клусовський. У селі Лозуватка, як і в інших аграрних населених пунктах, зараз гаряче обговорюють питання землі. Тутешні мешканці переважно проти продажу земель. Дехто вважає, продавати можна, але не іноземцям. Ринок землі повинен бути. Ну, він же ж повинен бути обмежений. Ну, 200 тисяч гектар в одні руки, це, я вважаю, це не нормально. Реформа повинна бути продумана, повинна бути, будемо говорити так, треба посоветуватися з людьми спочатку, винести на референдум, зробити цивілізовано, а потім вже приймати закон. Я проти іноземців, тільки щоб українці, строго українці, навіть без всяких яких там, що він приїхав з Китаю, женився на нашій дівчині, тут купив землю. От я проти цього. Того, земля принадлежить народу, як і по Конституції, все багатство має принадлежати народу. Це все неправильно. Не посоветуєшись з народом самостоятельно. І взагалі, віддати землю іноземцям – це попасть в рабство. Це ми раби, вважаю. Вони заберуть у нас все останнє. Вони заберуть наші підприємства. Вот. Візьмуть нас під свій контроль, а це для народу дуже плохо. Будемо ми жити в нищеті. Той, хто вже поскуповував землю, хто має, то буде ще багатший, а той, хто бідніший, то потягає і те, що має. От і все. Та попри політичні баталії і давню гостроту питання у суспільстві, Верховна Рада на цьому тижні підтримала у першому читанні законопроект 2178-10. 240 – за, «Голос» та «За майбутнє» утрималися. Депутати з ОПЗЖ не голосували взагалі. Європейська солідарність та Батьківщина – проти. Вопрос глобальний. Территории, которые можно будет теперь продавать, составляют 72% территории всей нашей страны. Конечно же, наше население на сегодня не имеет тех денежных ресурсов для того, чтобы приобрести эту землю и быть на ней хозяевами, развиваться, становиться фермерами с большой буквы, как это принято во всем мире. Юлія Тимошенко у своїй заяві журналістам назвала рішення Ради розпродажем стратегічних об'єктів і оголосила про перехід в опозицію до політики «Слуги народу». Думку лідера підтримують представники політичної сили на місцях. 74% населення сьогодні України категорично проти продажу землі. 81% категорично проти продажу землі іноземцям. 74% требуют того, чтобы этот вопрос решался референдумом. Продавать нам эту землю или не продавать. Что это право каждого гражданина страны решать, хочет ли он продать землю. Наша позиция и Криворожской Батьківщини, и всей Батьківщини. Мы против этого, мы не поддержим и не будем поддерживать это решение парламента. У день голосування під будівлю Верховної Ради принесли труну з мертвою свинею. Так аграрії заявили, цей закон уб'є сільське господарство. Учасники акції упевнені, землю будуть скуповувати олігархи, а прості фермери не матимуть такої можливості. Продаж землі повинна бути тільки українцям, це перше. Друге, якщо буде продаж землі, то хто хоче продати землю, якщо не купляє там фермер чи що, то держава повинна купляти землю, создаватися. Ілі банк земельний, земля повинна оставатися в Україні. Потім наші покоління от працюють, як кажуть, підуть в небуття, остануться наші діти, внуки. Тоді їм, хто буде хотіти працювати на землі, їм будуть давати в оренду цю землю держава Україна. А якщо продасться земля, ото тоді, як вони зараз планують, з інвестиціями, з іноземцями будуть купляти, то вона швидко уйде і держави не буде. У політологів теж невеселі прогнози. Тобто правила не змінялися. Тільки зараз крестьянин, який має зараз паї, і здає в оренду нікому фермеру, будуть вимушені продати, тому що будуть підганяти під це. Тому що наступний пакет документів, і зараз розглядається Верховного Совету, це повищення налогів. Налогів, в першу чергу, за здачу в оренду своєї землі. Тобто все заточено іменно під продажу. Тому цей закон не ринки,
а продажа землі і скупки її. За продажем землі, упевнений Віталій Кулик, підуть безробіття, втрата заробітку і занепад територій. Когда большие холдинги заходят на некую территорию, они не интересуются местным трудовым ресурсом, потому что привозят с собой рабочих. Техника привозится также или берется в аренду, привозится и используется. Взаимодействие с местной громадой, на которой находится эта земля, сведено к минимуму. Как правило, эти компании зарегистрированы не на территории, где находятся их сельскохозяйственные земли, находятся где-нибудь в офшорах или в Киеве, или где-нибудь в крупных городах. Соответственно, они не платят налоги в эту территориальную общину. В нас є надвисока проблема рейдерства. Тобто захоплюють землю, захоплюють врожаї, і через це аграрії не можуть почувати себе захищеними. Більше того, у законопроектах, які пропонує українська влада щодо ринку землі, встановлені абсолютно нікчемні обмеження. Один власник може скупити не більше 210 тисяч гектарів землі в одні руки. Це абсолютно непомірний земельний банк. В жодній країні Європи немає таких земельних банків. Середня власність землі в одного підприємства – 50-60 гектарів. Не тисяч гектарів. Тим часом у Зеленського кажуть, до другого читання законопроект щодо ринку землі буде кардинально доопрацьований. Воліють, щоб рішення з принципового питання приймали самі люди. Питання винесуть на референдум. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Найближчим часом Верховна Рада розробить і прийме закон, який чітко встановить види і механізми референдуму. І нарешті надасть українцям право вирішувати долю того чи іншого дуже важливого для них питання. Як анонсують «Слуги народу», законопроект щодо народовладдя буде прийнятий в найближчі тижні. Та яким би не видався результат референдуму, в питанні, на якому зламано багато політичних списів, буде поставлено крапку. Землю, останній актив України, виставлять на продаж. У цьому вже не сумніваються аналітики. Євген Клусовський, Яна Богославська, Олег Каплій. Постфактум. Один на всю родину – лікар для кожного. Більше як півтора роки тому в українців вперше з'явилася можливість самостійно обирати сімейного лікаря. Формальність, яка прив'язувала кожного пацієнта до поліклініки за місцем проживання, скасована. Натомість з'явилися нововведення. Що з них благо, а що навпаки ускладнює стосунки медика і по-новому клієнта, розкаже Яна Чоботаренко. Інститут сімейних лікарів є практикою для багатьох розвинених країн. Там звична ситуація, коли сімейний лікар знає діагнози усіх членів сім'ї, як то кажуть, до сьомого коліна. Для України ж це новий досвід. З квітня 2018-го стартувала кампанія «Лікар для кожної сім'ї». За цей час криворіжці вже склали певну думку про нововведення. Сімейний врач – це хорошо, це удобно, це комфортно. Вот, можно записаться предварительно, вот, зная, что ты придешь и попадешь к врачу, а не стоять в километровых очередях. Семейный врач должен быть врачом всепрофильным, но это невозможно одному человеку знать о всех болезнях. Если бы у нас было достаточное количество врачей, и врачи были поставлены в такие условия, когда мы действительно могли выбирать специалиста, а не приходишь и нам приписывают того врача, кто есть, то, может быть, это бы имело смысл. В принципе, это хорошо, но если вот надо дерматолог там или еще, то семейный лікар не вилечить. Процес укладання декларації з сімейним лікарем не має кінцевої дати. Зробити це можна в будь-який час. Процедура стандартна. Обираєте медзаклад, місця проживання та прописки неважливі. Необходимо подойти к доктору с необходимым пакетом документов. Это паспорт иметь при себе, иметь при себе идентификационный код. Если это ребенок, значит свидетельство еще о рождении. Та медики радять, затягувати не варто, бо й самі сімейні лікарі хотіли б розуміти, з якою кількістю пацієнтів працюватимуть. В амбулаторії працює 4 сімейних доктора. 3 із них вже набрали достатнє кількість пацієнтів. Одна доктор набирает. В общем-то, из всего населения в амбулатории, у меня население до 10 тысяч, уже 80% пациентов заключили
декларації з нашими докторами. Сімейний лікар, той, який спостерігає і дітей, і дорослих, це більш кращий варіант для всієї сім'ї обслуговуватись у одного сімейного лікаря, тому що можна одночасно всім одразу прийти на прийом, як з профілактичною, так і з лікувальною метою. Декларація не одна назавжди. Іноді доводиться її переукладати з різних причин. Іноді доктора уходять і уїжджають. На сьогоднішній день у нас теж в центрі молоді сімейні врачі, ну, є текучість кадрів, уволилось в останнє время три сімейних врача. Хто уволився, хто йшов в декрет. В кожній амбулаторії є то ли відповідальний врач, то ли заведующий амбулаторії, який вам допоможе і підскаже, з ким може на сьогоднішній день перезаключити декларацію. Кадри для медзакладів первинки – це проблема, втім у кожному центрі її прагнуть вирішувати. З 1 декабря виходить доктор сімейний на мікрорайоні Карачуни, який буде набирати населення для укладання декларації з сімейним врачом. І з 1 января перша амбулаторія, там точно так же доктор йде на курси і теж буде працювати сімейним врачом. Включилися в реформу і приватні клініки. Вони також приймають до штату сімейних лікарів і на загальних умовах набирають пацієнтів. Співпраця відбувається на тих же умовах, що і прописано у наказах Міністерства охорони здоров'я. Тобто наше надання медичної послуги нічим не відрізняється від тої, яку надає державний заклад. Тобто пацієнти можуть не хвилюватися, що їх за щось заставлять платити гроші, за що якусь послугу вони повинні оплатити. Ні, такого немає. Ми виконуємо все, що потрібно виконувати по 504 наказу, тобто все, що в декларацію входить: загальний аналіз крові, сечі, холестерин, глюкоза, швидкі тести на вірусний гепатит Б та С, швидкий тест на ВІЛ, на тропоніни та на вагітність. Нам також стали давати державну вакцину дифтерія правиць. Дорослих ми зараз щепимо. Це та вакцина, вакцинація, яку треба підтримувати імунітет, проходити раз на 10 років. І перший наш транш 100 доз розійшовся буквально за півтори місяці. Декларанти приватних медзакладів бачать певні переваги у такому виборі. В першу чергу доступність, все знаходиться рядом. Помимо того, що доктора я можу посетити і діагностичні обслідування одразу, і лабораторію, і УЗІ. На Дніпропетровщині вже майже 2,5 мільйони жителів обрали свого лікаря первинки, повідомляють в Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА. А це більше як 74% всіх мешканців. Яна Чоботаренко, Вадим Діденко, Микита Бабенко, Олексій Правицький, «Постфактум». У програмі «Постфактум» сьогодні говоримо і про таке. Консультант для роботодавців. Дніпропетровщина показала дуже позитивну динаміку. У Кривому Розі підбили підсумки пілотного проєкту, який стартував в Україні з Дніпропетровської області. Історія катастрофи. На проводах висів або чулок з ботинками, або та ж нога. 33 роки тому в найбільшій аварії на українській залізниці загинуло близько півсотні пасажирів потяга «Кривий Ріг – Київ». Герой року. Коли я прийшов сюди, в МЧС, да, я іменно зрозумів, що я на своєму місці. Криворізькі рятувальники – номінанти цьогорічної премії «Персона року». Новий сервіс «Консультант для роботодавців» презентували цього тижня у Центрі зайнятості. Криворізькі фахівці та керівники служби Дніпра і Кам'янського завершили впровадження пілотного проєкту. За круглим столом провідні роботодавці міста обговорили з директором Державної служби зайнятості нові напрямки, які сприятимуть пошуку кваліфікованих кадрів для підприємств. Тетяна Васильєва про новий сервіс. Інститут консультанта роботодавця – це другий етап стратегічного розвитку сервісів Державної служби зайнятості. Проєкт передбачає надання послуг роботодавцям з урахуванням особливостей ринку праці регіону, специфіки підприємницької активності та балансу між попитом і пропозицією робочої сили. Основне завдання, щоб роботодавці знаходили працівників, які відповідають їх вимогам, щоб люди працевлаштовувалися на підприємства, які відповідають їх критеріям до роботодавця, щоб умови оплати праці і співпраці були взаємно погоджені на початку. Всеукраїнський пілотний проект, що стартував на Дніпропетровщині, особливо актуальний для Кривого Рогу. Ми бачимо зобов'язання разом з нашим центром зайнятості працювати в такому напрямку,
І для нас кожне робоче місце дуже важливо. Всі напрямки підтримуємо, особливо новації, котрі впроваджуватися будуть в нашому місті. Я вам дякую, що ви завітали до нас і будемо працювати разом. За 3 місяці впровадження проєкту роботодавці Криворізького регіону досягли позитивних результатів. За цей період ми уклали більше 200 угод з підприємствами щодо співпраці, в тому числі з ArcelorMittal, усіма підприємствами Метінвесту. Пришвидшено комплектація кадрів, розроблені програми по перенавчанню персоналу. Також було реалізовано разом з ArcelorMittal проєкт щодо літньої зайнятості молоді, практично унікальний в Україні, коли більше 200 підлітків і студентської молоді, які відпрацювали на Арселорі на різних посадах і отримали свій перший життєвий досвід. Консультант для роботодавця не є унікальною практикою виключно служби зайнятості. Це звичайний сервіс, зорієнтований на потреби клієнта, зазначила Ольга Макогон. Взаємодіючи з роботодавцем, консультант має бути обізнаним у видах його економічної діяльності та потужності підприємства. З часом пілотний сервіс стане першою необхідністю для бізнесу від великих підприємств до ФОПів, хоча нині він потребує удосконалення. У кожного роботодавця є свої потреби. Ці потреби ми маємо враховувати. Тим паче, що в процесі нашої роботи ми аналізуємо, пропрацьовуємо скарги, зауваження, пропозиції, які надходять від роботодавців. Серед них найтиповіше, що достатньо адміністративно завантажена процедура обслуговування. Навіть коли йдеться про підбір працівників, то все одно ви потребуєте більш динамічного сервісу саме такого, який би не завантажував ваш робочий час без віч адміністративних питань. За круглим столом роботодавці висловили побажання стосовно впровадження службою зайнятості напрямку профорієнтації дорослих людей. На їхню думку, цей аспект також допоможе стабілізувати ринок праці, адже чимало професій стають неактуальними. Текучесть персонала за последний год, к нашей радости, приостановилась, она вошла в норму, и сегодня как работодатели мы нуждаемся уже в квалифицированных кадрах, и вот как раз здесь центр занятости может стать тем местом, которое помогает безработным, либо соискателям, людям, которые хотят поменять работу, получить новую профессию или повысить уже имеющуюся квалификацию. Мы ожидаем от центра занятости больше выхода на профориентацию взрослых, потому что Метинвест традиционно и в этом году особенно усилил программы, связанные с профориентацией школьников и молодежи. Это Метинвест Тревел, наш проект известный, в рамках которого был подписан меморандум с нашими ключевыми отраслевыми вузами, и мы имеем сегодня возможность привлекать и залучать до нашей деятельности студентов. Впроваджений в нашому регіоні інститут консультанта роботодавця отримав високу оцінку. ЄПТОшна показала дуже позитивну динаміку, і в розрізі за 3 місяці дійсно збільшилась кількість працевлаштованих громадян, збільшилась кількість вакансій в базі служби зайнятості, і найголовніше, збільшилась кількість роботодавців, які співпрацюють з нами на систематичній основі. Державний центр зайнятості планує включити новий сервіс у роботу усіх своїх підрозділів в Україні. Його головна мета – зупинити відтік кваліфікованих кадрів і дати українцям можливість знайти перспективи на батьківщині. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, «Постфактум». Найбільша катастрофа в історії української залізниці. Трагедія, яка довгі роки замовчувалася в Радянському Союзі. 30 років тому вона забрала життя близько півсотні пасажирів потяга «Кривий Ріг – Київ». Учасники тієї фатальної мандрівки на все життя запам'ятали дату – 6 листопада 1986 року. Ірина Павленко збирала історії тих, кому пощастило вижити у тій подорожі. 86-й рік минулого століття видався трагічним. У листопаді після горезвісного чорнобильського атома, що вибухнув у небо, не оминуло лихо й землю. У залізничній катастрофі, яку назвали наймасштабнішою в історії України, лоб у лоб зіткнулися поїзди «Кривий Ріг – Київ» і «Кривий Ріг – Донецьк».
вечір не віщував нічого лихого. Усе було, як зазвичай, у дорозі. Розмови, випадкові супутники, чаювання та бентежне очікування зустрічі з невідомим містом. І була страшна сила удару, після якої два потяги зупинилися. Семирічний Сергійко сідав з мамою на станції Рокувата. Хлопчик нетерпляче чекав на гостини у бабусі на Черкащині. Тепер Сергієві за 40, та слайди стрибкої дитячої пам'яті не стерти. Я спав на верхній полці, і во время удара, це вже там часа три ночі було, або скільки там було времени, я вместе з постелью, з матрасом, я просто це все слетів, залетів за столик. Роздались крики, паніка, багато травмованих було. Перед очима, як зараз, ділиться чоловік гори понівечених вагонів. На станції Користівка Кіровоградської області 28-тонний електровоз Донецького поїзда став майже вертикально, а інший втиснуло в пасажирський вагон, де їхало 138 людей. Та цієї дорослої інформації семирічне хлоп'я не знало. Перед дитячими очима були лише картинки страшної дійсності. Окровавлені простині так просто валялись, матраси, подушки. На проводах висів або чулок з ботинками, або це вже нога була. Вже по розказам мами, пареньок у нас на боковій полці там спав, воєнний, так понял, наверное, домой їхав, або як там. Пішов посмотреть, що там відбувається, що случилось. Прийшов він буквально через час-півтора, лег укрився з головою, а утром проснувся вже сідоватий. У фатальному зіткненні загинуло 44 людини, серед яких переважно пасажири Криворізького потяга, зокрема другого вагона. Він був заповнений понад норму. Попри глибоку осінь, у потязі панувала пекельна задуха, згадує його пасажирка Людмила Тімір-Галєєва. Якимось сьомим чуттям жінка відчувала щось не те. Їхав поїзд, знаєш, як кажуть, ні шатко, ні валко. От ну, відчувалося, що він був некерований. Людмилі Миколаївні, яка їхала до Києва на гостину до брата, випав щасливий квиток, як тепер згадує жінка. Собі уявила, думаю, людей буде дуже багато. Ну, невже я не візьму квиток? І через знайомих мені наступного дня дістали квиток. На все життя запам'ятала. 15-й вагон, 5-те місце. Якби я взяла 19-й вагон, я не знаю, що... Могли б ми з вами сьогодні зустрітися чи ні? Та ніч видалася напрочуд довгою. Зупинка. Тихо. Ну, всі прокинулись потихеньку, чому зупинка, що сталося. І раптом, значить, відчиняються двері, і ну, кондуктор питає, у кого є спірт, у кого є якісь ліки. А що сталося? У нас аварія. Тут вже бігає ця провідниця і каже, що її колега загинула в тому вагоні. Допомога надійшла швидко. Скільки було швидких машин, автомобілів? Дуже багато. Ну, мабуть, штук 100. Друга година ночі й 40 хвилин. Записано точний час трагедії в старенькому робочому нотатнику Людмили Миколаївни 86-го року. Туди журналістка записувала номери телефонів та прізвища людей, які допомагали постраждалим у фатальній мандрівці. Першими, пригадує пасажирка, за справу взялися солдати-будбатівці. Жінка кричала: «Солдатик, солдатик істошної». Знаєте, як її звільнили із цієї пастки, я не знаю, якому там, що там було, але вона одразу померла. Ми вже всі, прямо це було все на очах. Півсотні травмованих швидкими допровадили до Олександрійської міськлікарні номер 1. В одному купе з Людмилою Тімір-Галєєвою їхав у відрядження і 24-річний лейтенант карного розшуку Володимир Ткачук. Після того, як провідниці почали бити на сполох, чоловік, не зволікаючи, запропонував і свою допомогу. Разом з колегою він діставав поранених і відводив їх до медпрацівників. До окон вагона просто так не дотягнуться. То ми її підсаджували друг друга, знайшли якусь железяку, почали бити стекла, щоб люди могли хоча б через окна покинути вагон, допомагали їм оттуда спуститися. Нам некоторі ранених передавали, ми знімали їх оттуда, відводили в сторону. Погибших десятками виносили оттуда. Відшукати будь-які наочні підтвердження залізничної трагедії виявилося украй важко. Адже від радянських ЗМІ ні пари з уст. Жодного допису в газеті, жодного репортажу по телевізору. Слідство тривало півтора місяці. Усю провину поклали на машиніста та помічника Криворізького потяга, які буцімто обидва заснули. Закидають вину й диспетчерським службам, які вчасно не розвели потяги. Утім, загиблих вже не повернути. Ірина Павленко, Валерія Косигіна, Олексій Правицький, Владислав Казак. Постфактум. Герой року. На перемогу в цій номінації премії «Персона року» цьогоріч претендують люди героїчної професії. Про двох криворізьких рятувальників у сюжеті Євгена Клосовського.
Коли інші тікають від небезпеки, вони поспішають їй назустріч. Природна стихія чи виробнича аварія, пожежа, терористичний акт чи ДТП. Надзвичайна ситуація, що загрожує життю людей, буденність для цих чоловіків. Вони рятувальники, і порятунок інших – це їхній професійний обов'язок. Анатолій Ващенко у стихії небезпеки майже 20 років. На його плечах подвійна відповідальність – за себе і за колектив. Майор служби цивільного захисту очолює 26-ту пожежно-рятувальну частину. Моя робота полягає у тому, що виїжджати на різні надзвичайні ситуації, пожежі, допомагати особовому складу під час їх гасіння, очолювати керівництво в гасінні пожежі, а також проводити виховну роботу. Займатися як фізичним, так і психічним вихованням особового складу. Живемо, працюємо великою спільною родиною, друг друга поважаємо і вважаємо, що на пожежах найголовніше – це завжди відчувати підтримку та опору свого товариша. Без цього ніяк, погоджуються з шефом у колективі. Адже нерідко в їхній роботі виникають ситуації, де найголовніше – це згуртованість та підтримка членів команди. З колективом 26-ї пожежно-рятувальної частини Анатолій Ващенко разом 9 років. За цей час підрозділом було ліквідовано більше тисячі пожеж та врятовано понад 20 життів. Головне у щоденній роботі, на думку рятувальника, запобігання пожежам. Особлива увага інформаційним рейдам. Каже, регулярні зустрічі з людьми підвищують їхню обізнаність з правилами безпечного життя. Найголовніше для пожежного – це вправно виконувати свої посадові обов'язки, бути фізично здоровим, виносливим для того, щоб в потрібну секунду прийти на допомогу. Мешканці нашого міста повинні бути впевнені у тому, що якщо пожежні приїхали, вони обов'язково їм допоможуть, врятують їх та нададуть їм любу допомогу, які вони не необхідні в надзвичайній ситуації. Саме в таких ситуаціях потрібна миттєва реакція, фізична сила і велика любов до професії. Це добре відомо Пилипу Подуєву. Рятувальник 12-ї пожежної частини своє покликання, героїчну професію, про яку мріяв з дитинства, знайшов 3 роки тому. До цього я працював, я спробував багато професій різних. У мене, як і в будь-якого підростка, була мрія носити форму спочатку. Став поліцейським. Ну, в міліції спробував працювати. Вот. Ну, мені як-то не сложилось. Попробував на шахті працювати. І теж морально я себе чувствував не дуже. І коли я прийшов сюди, в МЧС, да, я іменно зрозумів, що я на своєму місці. Вдягнути пожежне екіпірування за лічені секунди, застрибнути в автомобіль, піднятися з важким спорядженням на будь-який поверх та швидко загасити пожежу. Всі ці завдання молодшому сержанту підкорюються навідмінно. Це засвідчили і змагання рятувальників. У Кривому Розі – 1-е місце, в області – 3-е. На всеукраїнських та міжнародних змаганнях увійшов до 10-ки кращих. Демонструвати високі результати має за правило, адже Пилип Подуєв – майстер спорту України з пауерліфтингу. Когда ты приходишь на сутки, ты сразу же забываешь о каких-то своих принципах, о своей какой-то там «я туда не полезу, туда не пойду», а сразу же думаешь о людях, то есть какая-то ситуация произошла, и ты думаешь в первую очередь, как ты можешь спасти этому человеку, как ты ему можешь помочь. Обидва представники героїчної професії разом з іншими земляками є претендентами цьогоріч на звання Герой року. Результат залежить від кількості набраних голосів. Проголосувати може кожен криворіжець на офіційному сайті організаторів премії «Персона року» – виданні «В городі». Підсумки конкурсу стануть відомі 29 листопада. Церемонія нагородження проходитиме в театрі Шевченка. Євген Клусовський, Валерія Косигіна. Постфактум. І на цю пору все. Гарної вам осені. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Рудана».